Дорогі мої, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. І, звісно, що хотілося б побажати – це щастя, здоров'я, любові та всього самого найкращого. Але найголовнішим, що я хочу вам побажати у новому 2015 році – це щоб здійснювалися всі ваші найбажаніші мрії. Адже мрії є в кожного з нас, і вони дуже важливі для нашого життя. Тож нехай вони всі здійсняться саме у новому 2015 році. З Новим роком вас! Щасти вам!